Жителів тимчасово окупованого Токмака, що у Пологівському районі області, військові Російської Федерації примусово евакуюють до Бердянська. Повідомив телефоном голова Токмацької міської військової адміністрації Олександр Чуб. Ходять по квартирам, по домам, примусово виганяють тих на евакуацію. Мабуть, отримали план, вони двері вибивають. Хто відкриває, тим кажуть, що необхідно їхати, збираються, будуть автобуси. Автобуси виходять наполовину дорожні. Магазини закриті, аптеки закриті, лікарня закрита, обладнання з лікарні вивозять, з банка обладнання вивезли. Людей повідправляли додому, тяжко хворих кажуть, або везіть на Бердянськ, або забирайте додому. Роженець позабирали на Бердянськ. Викликали лікаря, акушера. За словами заступника голови Бердянської районної ради Віктора Дудукалова, окупанти обіцяли людям в Бердянську розміщення, виплати та гуманітарну допомогу. Об'їхали колони неорганізовані людей, ну просто приватним транспортом. Потім поїхали автобуси, дуже цікаво виглядало те, що, по-перше, вони їхали місцями напівпорожні, але просто це було так показово для картинки зроблено. І відзвітували про перший день евакуації, здається, там планували щось на кшталт 70 тисяч осіб евакуювати до міста Бердянська, а відзвітували, здається, про 1,5 тисячі. І багато людей, відповідно, приїхавши до Бердянська, були розчаровані тим, що жодних умов їм не створено, ані на які виплати не можуть претендувати на якусь там допомогу грошову. Гуманітарна допомога теж, що там на картинках є, вона в обмеженій кількості, виключно для там тих, хто боїться, для всяких там колаборантів. І через це саме багато людей поїхали далі. Знову ж таки, їм почали пропонувати, давайте, може, далі поїдемо. І не по одинакі випадки вже подальшої так званої евакуації або на територію Криму, дійсно, або на територію Росії.